Сьогодні 7 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 7 жовтня в Україні світі святкують Всесвітній день архітектури і архітектора. Припадає на перший понеділок жовтня. Це свято було засноване 1985 року Міжнародним союзом архітекторів для вшанування професії архітектора та її внеску у створення фізичного середовища для проживання людей. Цей день також співпадає з Міжнародним днем житла, що підкреслює важливість архітектури у створенні комфортних та безпечних умов для життя. Архітектура не лише створює будівлі, а й відображає культуру та цінності суспільства. Вона впливає на настрій, продуктивність і навіть здоров'я людей, які живуть або працюють у створених просторах. А ще 7 жовтня Всесвітній день охорони місць проживання. Це міжнародне свято було започатковане в рамках Бернської конференції 1979 року, яка спрямована на охорону дикої фауни і флори та природних умов їх існування. Мета цього дня – привернути увагу до важливості збереження природних середовищ проживання, які є критично важливими для підтримки біорізноманіття та екологічної рівноваги. Людська діяльність, така як вирубка лісів, обсушення боліт та урбанізація значно впливає на ці середовища, що призводять до втрати видів та деградації екосистем. А ще 7 жовтня святкують Міжнародний день лікаря. Припадає на перший понеділок жовтня. Це свято було започатковане за ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я та Міжнародної медичної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів» 1971 року. Мета цього дня – вшанувати працю лікарів, які присвятили своє життя охороні здоров'я та порятунку інших. Цього дня народилися 1885 рік український архітектор Євген Кароль Червінський. 1967 рік американська співачка в стилі ритм and blues, поп і соул, автор пісень і актриса Тоні Брекстон.